Час місцевих новин на телеканалі ТВ4. Вітаю вас. Про головні події Тернополя та області далі. 70-м жителькам Тернопільщини вручили відзнаки «Мати героїня». Отримали нагороди ті жінки, які виховують 5 і більше дітей. Під час заходу для жінок влаштували концерт, під час нього виступили народні колективи з патріотичними піснями. Як все відбувалося, дивимось далі. У Тернополі вручили відзнаки «Мати героїня». Отримали їх 70 жительок Тернопільщини, які виховують 5 і більше дітей. Серед тих, хто отримав відзнаку – Лілія Луцька із села Набережне Чортківського району. Жінка отримала нагороду, маючи 11 дітей. Запевняє, що виховувати їх не так і важко. Допомагає мені чоловік і мама. А так більшість зараз сама. Мама не є здорова. Чоловік, коли я не кажу, що все не часто вдома, літом, на роботі, осени на роботі, весна на роботі. Ну, є буває, що вдома, а в зимі постійно вдома. І діти великі, одні одним допомагають. Допомагають мені. Як і кому можу їм, а так вони мені так само допомагають. Одні друге бавить. Найстарша дитина у сім'ї Лілії народилася 2007 року, а найменша – 2023-го. Має жінка 6 синів та 5 доньок. Говорить, у стосунках між собою діти бувають різними. Є що, любляться, ну переважно любляться, але є так, що може там зайти, що може поштуркатися, посваритися, але би так, такого нема. Ну я би не сказала, що діти… Ну, є ж ночами, і всіляко, треба трошки і посварити, і всіляко є, але діти менш більш можуть бути. Нагороду за 9 дітей отримала жителька села Серединки Тернопільського району Ольга Гончар. Жінка говорить, що ця відзнака для неї дещо більше. У сім'ї Ольги найстаршому сину 26, а найменшому – 4. Коли в мене було 4 дітей, і один мені священик порадив найстаршій дитині поручити через одну дитину опікуватися, і потім другій дитині через одну молодшій. І я так думала, запізно, така порада гарна, але дуже запізно, бо думаю, вже діти підховані. Я не знала на той час, що буде 9 дітей. Жінка розповідає, між усіма її дітьми теплі та добрі взаємини. Коли найстарша дитина бере найменшу на руки і піклується як батько, допомагає сльози обтерти і там деколи якимось там цукерком задобрити, то я думаю, що є любов, а любов – це є майбутнє. Після нагородження для матерів-героїнь в обласній філармонії влаштували концерт. На ньому виступили народні колективи з патріотичними піснями. Підтримують та дають можливість відчути себе потрібними. Працівники Мельницеподільського територіального центру надання соціальних послуг та реабілітації допомагають одиноким людям літнього віку чи особам з інвалідністю в їхній громаді. У закладі підопічні отримують соціальні та медичні послуги. Та найголовніше – увагу та піклування, яких так бракує багатьом. Більше у сюжеті. Добрий день, пізнаєте нас? Пізнаємо, добрий день. Як ваші справи тут, дівчата? Добре, так красотульки. На вас. Добре, у цій кімнаті живуть підопічні Мельницеподільського територіального центру надання соціальних послуг та реабілітації. Це здебільшого одинокі люди літнього віку чи особи з інвалідністю. Працівники закладу допомагають та надають їм різні соціальні та медичні послуги. Підопічними центру є і 9 внутрішньо переміщених людей. Я паралізована, перенесла інсульт 6 років назад. Під бомбіжками лежала місяць, без їди, без води. Приїхала сюди, прийняли, а в мене ножками проблеми. Надія Ярославівна, дякую, допомогла зробити мені групу. Тепер я маю першу групу. Що це дасть, хто його знає. Ну, лежу лежача, кормлють, поють, ухажують. Через повномасштабну війну на Тернопільщину переїхала і Олена Фоменко. Жінка родом з Покровська. У неї були проблеми із зору. Та у закладі їй допомогли та знайшли тих фахівців, які зробили операцію на очі. Зараз вже підопічна центру бачить краще. Тут дуже добре. 4-разове питання. Медицинські услуги на вищому рівні. Чи що не так? Ярослав Васильович і Олечка все допомагають. Тиск, давлення міряють, таблеточки. У мене проблеми були з нервами, успокоїтельні, не тільки успокоїтельні,
дуже багато таблеток мені повиписували, все дають. У центрі працює команда медичних сестер та годувальники. Окрім цього, за кожним пацієнтом закріплені сімейні лікарі. Фахівці Борщівського медичного центру «На здоров'я». І мріє ходити або хоча б сидіти. Так, тому ми плануємо нашого фахівця з реабілітології привезти, щоб подивилася. Можливо, ми будемо пробувати десь її вчити, якісь вправи робити. Можливо, якраз теж подаруємо людині хоча б маленьку надію, вона буде вже тішитися. Нового на другу не годно. На ліву сторону не годно. Підопічні, які знаходяться в нас, оплачують 25%. Для них залишається 75% пенсії, пенсійних коштів, які надходять нам, а решту доплачує громада. В загальному вартість перебування в даному закладі 10 тисяч гривень. Загалом працівники мельниці Подільського територіального центру надання соціальних послуг та реабілітації опікуються на сьогодні 31 людиною, яка потребує піклування та уваги. Дякую вам за все. Приїдьте почасти. Кафедра політології та філософії Навчально-наукового інституту міжнародних відносин імені Гаврилишина Західноукраїнського національного університету віднині носитиме ім'я Сергія Конувала – військовослужбовця, українського громадського активіста, пластуна, парамедика. Сергій Конувал загинув 6 квітня, виконуючи бойове завдання поблизу Часового Яру на Донеччині. Він був командиром 2-ї стрілецької роти, 2-го стрілецького батальйону 67-ї окремої механізованої бригади ЗСУ. 29 травня Сергію мало б виповнитися 32 роки. 250 дітей, які перебувають у складних життєвих обставинах, отримали пакунки із допомогою, солодощі, а також сертифікати у магазин «Краси та здоров'я». Провели таку акцію благодійники із фонду «Карітас Тернопіль» за підтримки «Карітасу» зі Словаччини, який вже тривалий час допомагає українським дітям. Окрім подарунків, на малечу чекали розваги та солодкий стіл. Подробиці розкаже Назарій Голуб. Напередодні Дня захисту дітей 250 учасників проєкту «Діти, які перебувають у складних життєвих обставинах», отримали пакунки із допомогою. Це солодощі, а також сертифікати у магазин «Краси та здоров'я». Надійшли ці подарунки від іноземних партнерів Тернопільського «Каріта Словаччини». Ми маємо дуже багато дітей в цьому проєкті. Очевидно, що кількість деколи коливається, особливо в часі війни, бо хтось залишається, хтось вимушено десь полишає Україну, але завжди від 250 до 300 дітей ми маємо з сім'ями, родинами під опікою. Отець Андрій говорить, допомагають словацькі партнери регулярно. Цього разу дітям не тільки роздавали подарунки, а ще розважали на різних локаціях та пригощали солодощами і піцею. У знак своєї вдячності іноземним партнерам діти принесли патріотичні малюнки та листи подяки. Це малюнок, там, де пташка несе сердечко з України. А чому саме отакий малюнок ти вирішила? Бо це птах, і зараз весна, і я захотіла намалювати щось весняне. Я намалювала ось такі малюнки. А так не скажи нам більше, що на цих малюнках? Це дівчинка плаче, тому що російські ракети летять на Україну, а от свого український козачок базукою розірвав російський танк. Організатори акції наголошують, що кожна допомога, навіть найменша, може мати велике значення для життя дитини з малозабезпеченої сім'ї. І у період воєнного часу ця підтримка дуже важлива. Такими були події четверга. Дякую, що були з нами. Більше новин читайте на нашому сайті tv4t.ua. А ще слідкуйте за нашими сторінками у соціальних мережах. Спокійного вам вечора!